Ще один пласт радянського сталінського канібалізму стосується втеч ув'язнених з нелюдських умов концтаборів, від щоденних знущань і постійного страху смерті. Ці випадки були досить масовими і стосувалися відразу багатьох концтаборів, особливо тих, які розташовувалися в північних частинах. Відбувалося так, щоб втекти з табору, ув'язнений, або що частіше невелика група з 2-3 ув'язнених вибирав з власних товаришів по казармі ув'язненого, якого також закликав тікати. За очі такого засудженого називали «кабан» або «корова». Велика кількість таких слів говорить про те, що явище було масовим і широко поширеним в різних куточках країни. Людину, призначену кабаном, зазвичай з сільських хлопчаків, які не знали про їх призначення, рясно годували нечисленною калорійною їжею, яку можна було отримати через посилки із волі, наприклад, згущеним молоком. Втеча повинна була бути довгою. Зазвичай концтабори розташовувалися в малонаселеній місцевості. А коли у групі втіклих ув'язнених закінчувалися запаси продовольства, вони вбивали відгодованого кабана і з'їдали його. Як після мову, хотілося б ще раз сказати, що більшість сьогоднішніх пострадянських країн до кінця не усвідомили, що таке ГУЛАГ насправді і як він непоправно змінив як країну, так і тих, хто в ній не жив. У нелюдській сталінській системі не було переможців, всі були переможеними. ГУЛАГ розклав всіх – і тих, хто сидів у в'язниці, і тих, хто охороняв.